Максимум знань за мінімум часу. Це Львів Social Media Camp. Поштовх для інноваційного розвитку свого бізнесу, цікавих проєктів та креативних ідей для стартапу. Конференція зібрала усіх тих, хто бажає залишатися в курсі актуальних трендів в соціал-медіа-маркетингу. Спікерів добрали всілякими різними шляхами. Тобто є бази, є Facebook, є блоги. Ми, наприклад, використовували топ-100 блогерів. Збиралася вся інформація, пройшло близько 200 кандидатів. Social Media Camp – це активний нетворкінг. Більш ніж 30 експертів представили новітні тактики, які стануть трендами вже в цьому році. Українського такого порадника якогось онлайн чи книжок дійсно не вистачає, тому класно, що є такі конференції, де ти можеш прийти, поспілкуватися з людьми, які працюють в тій же сфері, порівняти свій досвід і дійсно вже перейти на наступний рівень роботи в соцмережах. Соціальні медіа – серце будь-якого сучасного бізнесу. Під час конференції можна було почути креативні ідеї від інноваторів-підприємців, які успішно працюють в інтернеті. По недавнім дослідженням, близько 40% людей, коли в них спитали, що ви, як ви проводите свій вільний від роботи час, вони сказали, я сиджу в соціальних мережах. Це є одна з найкращих платформ для емоційної комунікації. Львів Social Media Camp – конкретні приклади, які можна застосувати вже на наступний день.